В ефірі «Івнінг Ньюз». В студії для вас працює Валерія Коломієць. Про найактуальніше в Україні та столиці говоримо просто зараз. Черговий теракт росіян. Сьогодні зранку під прицілом ворога опинився Кривий Ріг. Дві балістичні ракети поцілили в корпус навчального закладу та житловий будинок. У багатоповерхівці знищені квартири з 3-го по 9-й поверх. Також вибуховою хвилою вибиті вікна у сусідніх приміщеннях. На цей час відомо про 75 поранених та 6 загиблих, серед них 10-річна дитина. Тим часом триває обробка заявок на компенсації за зруйноване майно за програмою «Євідновлення». Рішення про виплату вже затвердили для більш як 1300 заявок. Загальна сума компенсації – понад 112 мільйонів гривень, а от ще понад 3800 заявок ще на розгляді. Власники знищеного внаслідок російської військової агресії житла зможуть отримати компенсацію у вигляді житлового сертифіката, який можна буде використати для купівлі квартири або будинку. А от у Ірпені пішли далі і замість зруйнованого житла нове просто друкують. У місті запланували звести приватний будинок за допомогою 3D-друку на принтері українського виробництва. Це буде перший такий будинок в Україні, і проєкт реалізується на благодійній основі для сім'ї Пінчанки Наталії, яка втратила свою оселю під час активних бойових дій у регіоні. Процес друку будинку основи триватиме 5 днів. Крім того, в житлі передбачена кімната безпеки з посиленими бетонними стінами. Знайдена причина дивних тендерів на Київщині. Все через те, що чиновники стали отримувати більше грошей. За перше півріччя цього року надходження до бюджету Київщини зросли майже на 40%. Це в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Такою інформацією поділився голова Київської обласної державної адміністрації. Ці гроші планують спрямувати на фінансування освіти, держуправління, соціального захисту, медицини та безпеки. Під яку з цих категорій підпадатимуть електросковорідки та барабани, поки що не повідомляється. Дрони, що несуть життя. У Київській області Бучанська громада реалізувала проєкт із доставлення безпілотниками гуманітарного вантажу, лікарських засобів і компонентів крові для медичних закладів. Містян попереджають, якщо помітили в небі безпілотники з жовто-блакитним маркуванням і червоними крилами, не варто панікувати. Польоти цих БПЛА будуть координуватись військовими підрозділами регіону. А на київських дорогах стане трохи безпечніше. Поліція затримала водія, який навмисне заблокував рух карети швидкої. Чоловік провокував конфлікт і підрізав медичний автомобіль, який їхав до лікарні з хворою дворічною дівчинкою. Поліція склала на водія протокол за створення аварійної ситуації, а також у автохама вилучили посвідчення водія. Чоловік може бути засуджений за хуліганство, йому загрожує до 5 років ув'язнення. А от Верховний суд повернув фонду Держмайна республіканську клінічну лікарню у Києві. Її почали зводити майже 40 років тому, однак у 2007-му акціонерне товариство, що займалось будівництвом, збанкрутувало. Тепер фонд Держмайна розгляне можливість продажу недобудови на відкритих торгах. За попередніми підрахунками, фонд міг би отримати за продаж довгобуди від 400 до 800 мільйонів гривень. У Києві розпочали демонтаж радянського герба з монументу «Батьківщина-Мати». Перші знімки оприлюднило Міністерство культури та інформаційної політики. І планується, що до Дня Незалежності на скульптурі вже з'явиться український тризуб. Нагадаю, що таке рішення раніше підтримали 85 українців, що голосували у застосунку «Дія». Проте заміни герба недостатньо для повної декомунізації. Так вирішили в керівництві Національного музею, який знаходиться в підніжжі пам'ятника. Назву монументу планують змінити на «Україна-мати». І ця ідея навряд чи викличе суперечки в громадськості. Здебільшого через те, що перейменування безкоштовне, на відміну від самої заміни герба. Проте з новою назвою композиція виглядатиме дещо неповною. Тож пропонуємо на лівому березі столиці звести величезну статую Степана Бандери, бо якщо вже є Україна-мати, то поруч має бути і батько. А також у рамках декомунізації Верховна Рада вирішила ліквідувати всі селища міського типу. Вони будуть перейменовані і називатимуться просто селищами. За новим законом в Україні залишаються лише міста, селища та села. Міста більше 10 тисяч населення, селища більше 5, все решта – села. Зазначу, що станом на липень в Україні налічувалось 881 селище міського типу. І якщо з вулиць прибрати совок виявилось нескладно, то з громадським транспортом в столиці ситуація дещо гірша. Кияни втомились від задухи у громадському транспорті та просять владу зобов'язати Київпастранс оснастити транспорт кондиціонерами та вмикати їх влітку. Відповідну петицію підписали вже майже 5 тисяч людей. Автор петиції жаліється, що водії не вмикають кондиціонери, навіть якщо транспорт ним обладнаний. Зазначу, що петиція киян з вимогою звільнити директора Департаменту транспортної інфраструктури столиці вже набрала необхідну кількість голосів. Тепер її зобов'язаний розглянути і Віталій Кличко. Ну і до справді важливих рішень, які ухвалюються в населених пунктах Київської області. Воронківська селищна рада обмежила кількість котів та собак, яких можна утримувати без згоди сусідів. Згідно з цим рішенням, у приватних будинках можна тримати не більше, ніж 4 коти та 3 собаки, а у квартирах дозволяється тримати не більше, ніж 3 коти та 2 собаки. Ну і, на жаль, Воронківська селищна рада не розглядала постанови, що обмежуватиме ухвалення безглуздих рішень. Тому ми і далі продовжимо пильно слідкувати за їх майбутніми ухвалами. Найбільший музей кінного інвентарю відкрили на Київщині у селі Кодаки. Як відбувалось відкриття та чому зараз надважливо відвідувати такі місця, дивіться далі у сюжеті. Найбільший музей кінного інвентарю України відкрили в селі Кодаки на Київщині. З нагоди цього влаштували святковий концерт. А зафіксувати досягнення приїхали представники Книги рекордів України. Це рекорд України! Вітаємо всіх вас! У музеї зібрано знаряддя з усіх куточків країни. Вози різних видів, кінні плужки та культиватори. Також збережено автентичні предмети побуту давніх українців. Понад 10 років знадобилося засновнику Дмитру Заменському, щоб перетворити сільське поле на музей просто неба. Щоб зберегти українські традиції, щоб збереглися кінний інвентар. Тому що я побачив, що здають на метал, на металолом всякі антикваріатні вже речі, і воно все псується, і воно пропадає. І в мене виникла ідея зробити свій приватний музей. На відкриття музею з'їхалися гості з усієї області, були і з Києва. Кажуть, такі заходи вкрай важливі для молоді саме зараз. Мені здається, це дуже круто. Зараз війна і дуже мало таких місць, де приїжджаєш і відчуваєш, що немає війни, тут її не відчуваєш. Під час відкриття музею в Кодаках збирали гроші на підтримку Збройних сил України, а все зароблене передаватимуть на лікування поранених бійців. Ну а Київський зоопарк показав 2 каракалів, яких поліцейські врятували в серпні минулого року ще кошенятами. Тваринки були виснажені, хворі та мали вагу лише 270 грамів. Завдяки догляду працівників зоопарку ці кошенята мають вагу вже майже понад 15 кілограмів. Київський зоопарк облаштував каракалам вольєр з гамаками, лазалками, оглядовою мансардою, кіхтеточками та іграшками. Побачити, як виросли врятовані кошенята, можна навпроти вольєру верблюдів. Ну а більше про сьогоднішні події в Україні дізнаєтесь у наших соцмережах та на сайті Ukraine World News. В студії для вас працювала Валерія Коломієць. Бережіть себе та побачимось уже завтра.